Потрібно шукати і бачити дива, яких повно навколо тебе. Ти помреш від втоми, якщо не цікавитимешся нічим, окрім самого себе. Саме через цю втому ти стаєш глухим і сліпим до всього іншого. Коли ви чуєте слово «шаман», то кого уявляєте? Напевно, дикого чоловіка в шкірах, який танцює біля вогню і розмовляє з духами. Або зі своєю фантазією після того, як наїсться шампіньйонів чи вип'є чаю з афігіть трави. І дійсно, такий образ настільки в'ївся в нашу свідомість і масову культуру, що фактично став карикатурним, і може здати, що шаман і шаманізм – це забутий пережиток минулого. Проте це не так, адже ця релігійна практика досі існує. Ба більше, з середини ХХ століття вона набирає все більшої популярності на Заході, що пов'язано з бажанням людей до самовдосконалення і єднання з природою, а також пошуком спокою і спробою позбутись відчуття постійної напруги і перенавантаження, в якому живе сучасна людина. А у нас, наприклад, шаманізм не настільки поширений, адже не може конкурувати з псевдомістичними практиками, які пропонують гуру з Інстаграму та іншими інфоциганськими схемами для швидкого збагачення. Звісно, то жарт, і я можу помилятись, адже багато хто з вас медитує, виконує дихальні практики, молиться, шукає спокою на природі, допомагає собі лікарськими травами, і все це притаманно шаманізму. Також йому притаманні обереги, наприклад, як у нас натільні хрестики, або ж можливість війти у змінений стан чи розслабитись за допомогою танців, чи досягнути катарсису за допомогою котиків і аквавіти. Фактично, кожен з ваших щоденних ритуалів можна віднести до шаманізму. То чи означає це, що ви теж шаман? Але все ж, якщо підійти до цього ще серйозніше, то тут виникає логічне питання. Чому шаманізм зберігся і практикується у багатьох культурах і народах? Можливо, справа в тому, що він відноситься до первісних релігій, на рівні з анімізмом, тотемізмом та фетишизмом, і завдяки цьому пропонує максимально прямий і незахищений контакт із надприродним. А можливо, це просто ще один спосіб втечі від реальності, красиво упакований маркетологами в містику й давні традиції. Тож сьогодні я пропоную розібрати, що це за явище, звідки взявся шаманізм і хто такий шаман, посередник між світами, божевільний чи наркоман, як він працює, чи дійсно ця релігійна практика може зцілити і вирішити проблеми, чи це ще один з найдавніших способів викачування важко зароблених гривнів. А перед початком розповіді тицніть вподобайку цьому відео і підпишіться на канал. І так, сьогодні історія в форматі подкасту, тож беріться за кастрюлю, мітлу чи інші справи. І слухайте цілительський голос диктора. І мій, адже він відкриває грошові потоки і обіцяє велику врожайність кабачків і синеньких. Для початку, що таке той шаманізм? Це одна з найдавніших світоглядних систем та релігійних практик, в основі якої лежить віра в здатність спеціально підготовленої людини, шамана, не плутати з російським недоумком, спілкуватися з духами та світом мертвих у стані трансу. Це релігійне явище властиве народам Сибіру, Центральної Азії, Північної Америки, Індонезії та Океанії. Це там, де Австралія. Але, як сказав автор, шаманізм також популярний і в західному світі, особливо після того, як це поняття активно поширили тексти, пов'язані з новою духовністю. Починаючи з ХХ століття, у науковій спільноті усе частіше будь-який релігійний досвід почали називати шаманським, а самого шамана ототожнювали з чаклуном, магом, цілителем чи бабкою, що яйця викачує. І віск зливає. Частково це пояснюється тим, що і серед дослідників немає єдиного розуміння суті цього явища. Дискусії виникають навіть навколо базових питань. Наприклад, як відрізнити шамана від жерця або мага, і де проходять часові та географічні межі шаманізму. Насправді ж шаманізм настільки широко представлений у різних культурах, що його можна розглядати як універсальне явище. Водночас форми його прояву та вплив можуть суттєво відрізнятися. В одних випадках він займає центральне місце в релігійній системі, як це спостерігається у народів Алтаю, у грофінських спільнот багатьох сибірських народів або ескімосів. В інших – це маргінальне явище, яке зазнає переслідування або витісняється офіційними релігіями, що видно на прикладі культур, які зазнали християнізації чи ісламізації. Іноді ж він інтегрується в домінуючі духовні системи та виконує
виконує допоміжну роль, як у тантричному буддизмі. І я не пояснюватиму, що то таке, бо треба буде розповідати всю біографію Сіддхартхи Гаутами. Але якщо коротко, це езотерична течія школи Вовка. Це езотерична течія школи Ваджаряни, що використовує прискорені методи, медитації чи візуалізації для досягнення просвітлення в одному житті. Поняли? Молодці. Тепер ви просвітлені і звільнені від страждань. Отож, шаманізм можна розглядати як локальне явище, але водночас і як стійкий елемент релігійного мислення, що проявляється у різні епохи та в різних культурних контекстах. Важко однозначно визначити, що становить основу ідей шаманських практик. Передусім, однак, щоб якийсь релігійний комплекс можна було назвати шаманізмом, необхідною є наявність у ньому шаманів або шаманок. Бо, наприклад, у християнстві є священники, але сама релігія може існувати і без конкретного пан-отця у вашому селі тут і зараз. Або ж в буддизмі є монахи, але не кожна практика залежить від них. Наприклад, я довгий час захоплювався школою Тхеравада Будаяна, але жодної монахині, на жаль, точніше в моєму житті їх не було. Добре, окей, шамани. Йдеться про людей, яким приписують здатність виходити за межі звичайного сприйняття і взаємодіяти з іншими рівнями реальності, світом духів і божеств. Цей інший світ може включати як і підземні уявлення про царство мертвих і демонічні сили, так і небесні сфери, а також духів, пов'язаних із природою, які залишаються невидимими для більшості. Фактично, шаман сприймається як той, хто має доступ до прихованого виміру реальності, недоступного у звичайному стані. Досить поширеною метафорою таких здібностей є третє око. Якщо два інші спрямовані на мене прекрасного, то третє дає змогу бачити внутрішній світ, прихований за зовнішніми, оманливими проявами. Під час ритуалів шамани нерідко заплющують очі, щоб відволіктися від зовнішнього світу і зосередитися на внутрішньому баченні. У такому стані вони здатні проникати крізь матерію і сприймати присутність духів. Із козами їбать. Як говорить один з ескімоських шаманів, кожен справжній ангакок відчуває ілюмінацію в тілі, всередині своєї голови чи мозку щось, що сяє як вогонь, і дає йому здатність бачити із заплющеними очима, бачити приховані речі, бачити майбутнє, а навіть таємниці інших людей. Це чимось нагадує мені те, що ми зараз називаємо медитацією. Я, до речі, якось пробував, то крім нав'язливих думок і декількох принизливих спогадів, ніц не побачив. А ще гірше це робити перед сном. Ніц не заснете. Індіанці Амазонії вважають, що реальність, яку сприймають звичайні чуття, пронизана невидимими променями сили справжнього сонця, тоді як видиме сонце є лише його відблиском. Усі речі утворені з певного виду густої павутини, яку шаман може пробити поглядом, і яка за твердженням, наприклад, Вітото, виткана з думки творця, наїмуени. Бідося, напевно, страждав тривожним розладом. Однак одного лише такого бачення недостатньо, щоб вважатися шаманом. Не менш важливою є активна взаємодія зі світом духів і активна згода. Встановлення контакту, отримання допомоги від доброзичливих сил і протидія ворожим. Шаман завжди виступає в ролі посередника. Його завдання полягає не лише у спілкуванні з надприродним, але й у використанні цього зв'язку для впливу на події у світі людей, забезпечення підтримки спільноти та вирішення практичних проблем. Наприклад, чия ж все-таки грушка? При цьому така діяльність спрямована насамперед виключно на благо групи, а не на особисте спасіння чи самовдосконалення, чи збагачення. Амінь. Тобто користі від шаманів все-таки більше, ніж від ріелторів. Тож завдяки своїм здібностям шаман може виконувати в спільноті різні ролі – бути цілителем, жерцем, чаклуном, РДД і пророком водночас. Його присутність вважається необхідною під час ключових моментів життя – від народження через обряди дорослішання і шлюб до смерті та поховання. Особливе місце займає функція провідника душі або психопомпа. Він є необхідним для того, щоб і новонароджений, і померлий могли досягти свого належного місця. Набутий у іншому світі досвід і знання про порядок, який керує космосом, роблять шамана насамперед цілителем.
У традиційному розумінні хвороба не є лише фізичним станом. Її пояснюють як порушення рівноваги, спричинене втручанням сторонньої духовної сили, демона, духа померлого або божества, або ж тим, хто поставив вам свічку за упокій чи приніс під двері землі складовища. Ніхто, окрім шамана, який добре орієнтується в топографії потойбіччя, не здатен відшукати викрадену чи загублену душу, протистояти її викрадачам і зрештою виявити та усунути шкідливого духа, що оселився в тілі хворого. А давайте спробуємо уявити, як це могло виглядати. До шамана приходить людина, якій потрібна допомога. Вона виснажена і напружена. Її переслідує постійне відчуття тривоги, ніби щось невидиме нависає поруч. Думки не зупиняються навіть уночі, ніби внутрішній голос безупинно щось нашіптує, а уява малює тривожні картини. До цього бонусом додаються спалахи роздратування, від яких дістається найближчим. І який висновок робить шаман? Правильно, в людину вселився злий дух. Ну а далі танці з бубном, аяуаска, горловий спів і все, злий дух втік. Щоправда, самій людині від цього легше не стало, але це вже окрема історія. Загалом, якщо прибрати згадку про потойбічне, то ситуація виглядає доволі знайомо. Тільки називаємо ми такі стани тривогою, хронічним стресом чи перенавантаженням. І в того самого героя, м'яко кажучи, був Full House чи то Royal Flush. І, на жаль, травичкою йому не допоможеш. Проблема в тому, що ця людина до останнього ігнорувала знаки СОС від свого тіла чи духу, якщо бажаєте. Зараз він на межі виснаження і потребує підтримки професійного психолога. Добре, що з моїм промокодом CLIO30 він отримав 30% знижки на першу консультацію від Mindly, і ви отримаєте її теж. Mindly швидко підбере психолога, який підійде конкретно під ваш запит і бюджет. Вам потрібно лише пройти короткий тест за посиланням в описі або за QR-кодом на екрані. І після першого сеансу ви вже відчуєте, як демон покидає вас. Ну, або ви з ним подружитесь, що теж непогано. Вміння шамана взаємодіяти з космічними силами має і практичне значення для виживання спільноти. Здатність передбачати події допомагала під час полювання, знання про те, коли з'явиться звір, яким маршрутом він рухатиметься і якою буде чисельність стада, значно підвищувала шанси на успіх. До шаманських умінь також відносили контроль над погодними явищами, викликання дощу, снігу або навпаки посухи. Прогнозування змін погоди могло врятувати життя мисливцям і забезпечити врожай землеробам. Тобто в шаманів виходило те, що не виходить у сучасних синоптиків. Зрештою, взаємодія з космічними силами розглядалася як фактор, що впливає на чисельність тварин, врожайність і навіть демографію спільноти. Вважалося, що від волі цих сил залежить достаток дичини чи худоби. Тому шаман, вступаючи у своєрідні угоди з духами, які керують світом тварин, міг в обмін на обіцянки жертвоприношень і обмеження надмірного полювання забезпечити появу великих стад і стабільність ресурсів. Ну, це логічно, що якщо менше полювати, то тваринок буде більше, але окей. До шаманів ми ще повернемось, проте зараз я хочу детальніше зупинитись на історії шаманізму. Витоки цієї релігійної практики слід шукати тоді, коли людина навчилась використовувати власні можливості психіки, зокрема здатність входити в змінені стани свідомості. Йдеться про стани, що відмінні від звичайного сприйняття реальності, коли змінюється відчуття часу, простору чи навіть власного тіла. Така притомність може виникати під впливом ритму, танцю, тривалого повторення звуків, дихальних практик, сильного стресу або допоміжних речовин. Саме в таких станах шамани й подорожують у світ духів, отримують знання або шукають причини хвороб. На користь цієї теорії свідчить кілька факторів. Поширеність подібних практик у різних мисливсько-збиральницьких культурах, відсутність переконливих доказів їхнього запозичення між цими культурами, простіше кажучи, майя самі збудували собі піраміди, а не наймали трипільців з Єгипту. А також біологічні передумови і функціональні особливості змінених станів свідомості. Щось занадто біологічно звучить.
Якщо врахувати, що такий спосіб життя супроводжував людство з моменту його появи, тобто приблизно 2,5 мільйони років тому, то виникає питання, чи не мають настільки ж давнє походження і самі шаманські практики. Сучасні наукові підходи схиляються до того, щоб вважати шаманізм надзвичайно давнім явищем, яке існувало щонайменше 25 тисяч років тому, у період верхнього палеоліту. Серед можливих свідчень цього називають, зокрема, відомі наскельні малюнки з печер Ласко і Труа-Фрер. Мірча Еліаде, румунський академік, письменник, історик релігії, філософ, релігієзнавець і дослідник міфології, та й взагалі плейбой, виводив витоки сибірського шаманізму від найдавніших мешканців Північної Азії, того ж самого періоду, тобто пізнього палеоліту. Інші дослідники відносять його до ще більш раннього періоду, приблизно 200 тисяч років до нашої ери, пов'язуючи з мустьєрською культурою неандертальців, для яких був характерний мисливсько-збиральницький спосіб життя і відповідне сприйняття тваринного світу. І деякі окремі археологічні знахідки дозволяють висувати таке припущення. Наприклад, у нашій улюбленій печері Шанідар, що в Іраці, по якій вже давно потрібно зняти фентезі-серіал про преісторію, було виявлено поховання неандертальця віком близько 40 років, тіло якого було вкрито лікарськими рослинами. Серед них була ефедра, що містить алкалоїди зі стимулюючим впливом на центральну нервову систему, а також отруйні та галюциногенні рослини, як от є кобея і винний гіацинт. Це свідчить про знання лікарських практик, що підтверджується і численними знахідками загоєних переломів у неандертальця. Додатковим аргументом є знахідка цілої шкури леопарда з хвостом у Гортусі, що у Франції, яку інтерпретують як можливий одяг людей з особливим статусом чи поганим смаком, зокрема шаманів або цілителів. Ну окей, і тепер ви знаєте, наскільки давня мода на леопардове у деяких панянок. Водночас, припущення про настільки давнє походження шаманізму не є беззаперечним. Частина дослідників праісторії критично ставиться до спроб проводити прямі паралелі між сучасними етнографічними даними і поведінкою людей, які належали не просто до іншої культури, а й до іншого виду. Проте варто враховувати, що неандертальці мали мозок, близький забудовою до сучасних інстаблогерів, близький забудовою до сучасної людини, і як і сучасні мисливці-збирачі мусили формувати культурні механізми взаємодії з навколишнім середовищем. А ще вони спали з Homo sapiens, тож після палкої ночі могли закидатись полином і спілкуватися про сенс печерного життя і коли варто святкувати День святого Homo erectus. Попри складність реконструкції релігійного життя мустьєрської доби, бо то аж 130 тисяч років тому, ймовірність існування шаманських уявлень і ритуалів суттєво зростає у верхньому палеоліті, бо то 40 тисяч років тому, і стає майже очевидною у мезоліті, бо то 10 тисяч років тому. На це вказують збережені матеріальні свідчення релігійної діяльності, зокрема наскельні зображення та статуетки. Чи не найдавнішим похованням, яке дослідники ототожнюють шаманським, є мезолітичне захоронення жінки з дитиною з Бад-Дюренберга. Самі вибирайте свій улюблений варіант. Але в цьому відео я не буду аналізувати ці археологічні знахідки, тому для глибшого вивчення теми сходіть до бібліотеки, до секції української класики, індійських епосів і спадщини греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека. І взагалі, щоб згадати періодику археології, відвідайте мій другий канал «Друзі Кліо». Там я розповідаю історію України від найдавніших часів до сьогодні нормальною і доступною мовою. Ключовим для розуміння статусу шамана є спосіб, у який він встановлює контакт із потойбічною реальністю. Це не є, як ми звикли у нашій культурі, виключно символічний зв'язок, який здійснюється за посередництвом жертвопринесень, молитов, ікон, обрядовості чи міфологічних переказів. І хоча ці елементи можуть бути присутніми і підтримувати ритуальну практику, вони не визначають сутність шаманізму. Його основа полягає у прямій взаємодії з іншим світом. Для цього шаман застосовує спеціальні техніки, які дозволяють увійти в екстатичний транс. До 1970-х років було поширене уявлення про два різні способи контакту з духами і козами – переміщення до їхнього світу та їхнє вселення в людину.
Перший варіант вважали характерною рисою шаманізму, другий пов'язували зі станами, які називають одержимістю, не обов'язково надаючи цьому негативного значення. Вважалося, що шаман відрізняється тим, що зберігає контроль над власною поведінкою, тоді як люди в стані одержимості підпорядковуються духам, втрачають свідомість і часто не пам'ятають власних дій чи слів. Подальше вивчення шаманських станів показало, що не все так однозначно. Шаманський транс може мати різну глибину. Від легкого зміненого стану до повної втрати контролю. Але тут цікаве інше – як шаман виходить в цей транс. Один з методів ви знаєте. Шаманські транси, я про стан свідомості, а не те, що ви подумали, збочинці, здебільшого викликаються штучно за допомогою котиків та інших недозволених ютубом речовин. Наприклад, сибірські шамани застосовували широкий спектр засобів – від аквавіти до вживання морської води у небезпечних дозах, а також відвари з червоного мухомора, болотної ягоди та інших, не завжди точно визначених видів грибів. Також у східно-сибірських регіонах використовували настої або дим ароматичних рослин, таких як багно, дикий розмарин, ялівець чи навіть соснова кора. Цікаво, що використання мухомора не є універсальним для всього Сибіру. В одних місцевостях він входить до звичних інструментів шамана, в інших його застосування обмежене і пов'язане з менш престижними практиками. Думаю, ви здогадуєтесь, з якими. Тож зводити шаманізм виключно до хімічного способу досягнення екстазу некоректно, адже подібні стани можуть досягатися різними шляхами, про які згодом. Водночас роль галюциногенів у релігійних системах є надзвичайно значною. У багатьох культурах їх сприймали як засоби, що дарують життя, своєрідний нектар, цілющі пігулки або рослини безсмертя. Шамани Сибіру не розглядали ці речовини як щось штучне, відокремлене від духовного світу. Навпаки, вони виступали як інструменти, що притягують духів і полегшують взаємодію з ними. Поширеним є уявлення, за яким, нехай буде, шаманські рослини виконують роль своєрідних наставників, не тих, що продають курси в Інстаграмі. Вважається, що духи мухоморів підсилюють можливості шамана і допомагають йому, а сам шаман, вживаючи їх, частково переймає властивості цих сутностей. У традиції індіанців Дасено, тобто десана, контакт із духами також пов'язаний із вживанням спеціальних речовин. Щоб звернутися до надприродних істот, зокрема до володаря тварин, необхідно спершу встановити зв'язок із духом Віхо-Махсе, охоронцем чумацького шляху, який асоціюється з галюциногеном віхо, порошком із кори бобової рослини. Іншими словами, шлях до світу духів проходить через вживання цієї речовини, не через чумацький шлях. У сибірському контексті мухомор іноді наділяється ще більшою символічною роллю, виступаючи як своєрідна вість світу, що відображається в елементах шаманського вбрання. У Центральній Америці шампіньйони, відомі як теонанактал або божественні гриби, мають подібне значення. Вони одночасно сприймаються як носії сили, як рослини і як духовні союзники. У мистецтві це відображається у зображеннях грибів із антропоморфними рисами. Їх вважають посередниками між світом людей і світом духів предків. Після вживання ці речовини вступають у діалог із шаманом, відповідають на його запитання і спрямовують його в потойбічні виміри та навіть у майбутнє. У великих дозах вони змінюють сприйняття і дозволяють осягнути приховані аспекти буття. Під час лікувальних ритуалів їх можуть приймати як сам шаман, так і його пацієнт, щоб разом пережити подорож до сакрального простору, який описується як окрема реальність. Але якщо відкинути котики та інші збуджувачі, то як ще можна досягнути трансу? Окрім поїздки в Таїланд, звісно. Деякі дослідники шаманізму пояснюють це як прояви психічного розладу, який при цьому визнається і приймається самою громадою. Шаманів неодноразово прирівнювали до людей із психічними захворюваннями, а характерні прояви їхнього покликання духами трактували як симптоми шаманської хвороби або арктичної істерії.
Шаманська хвороба – це психофізичний кризовий стан, який у традиційних культурах вважається закликом духів стати шаманом. Вона проявляється через важкі нервові розлади, видіння, нетипову поведінку та фізичні недуги, які не лікуються звичайною медициною. Це своєрідне ініціаційне випробування, яке перетворює пораненого цілителя на посередника між світами. Значну роль у поширенні цієї інтерпретації відіграла польська дослідниця Сибіру Марія Чаплицька, яка писала, що шаманами ставали люди нервові та надзвичайно збудливі. Частину з них вважали істериками, а дехто мав ознаки важких психічних розладів, зокрема шизофренії. В Індонезії шаманізм спочатку взагалі сприймався як справжня хвороба, а на острові Ніуе, що в Полінезії, шамани часто є епілептиками з підвищеною нервовою чутливістю. Подібні висновки робили й інші дослідники в різних регіонах світу. Проте інші науковці намагаються знайти логічне пояснення, чому взагалі з'являються такі стани. Наприклад, дехто пов'язував арктичну істерію з умовами довкілля, одноманітністю пейзажу, суворим кліматом, тривалими полярними ночами та нестачею вітамінів. Усе це підвищує вразливість організму до неврастенії й депресивних станів. Відповідно до цього припущення, шаманізм розглядається як продукт арктичного культурного середовища, де люди особливо чутливі до різноманітних нервових подразників. Коли ж шаманізм поширюється на південь, трансові стани за цією теорією починають штучно викликатись за допомогою різних речовин. У західній науці шаманську хворобу часто співвідносили із симптомами шизофренії. Цей розлад характеризується розпадом цілісної особистості, якому передують галюцинації та складні марення. Поведінка в таких станах набуває примітивного і символічного характеру. Свідомість втрачає структуру, наповнюється уривками, схожими на сновидіння, а головну роль починають відігравати імпульси, страхи та фантазії. Галюцинації нерідко мають тривожний зміст і можуть підштовхувати людину до безглуздих дій. У мареннях часто з'являється переконання у переслідуванні. Але якщо у вас параноя, це не означає, що за вами не стежать. Людина може вважати, що спостерігає боротьбу космічних сил, бачить ожилі природні об'єкти або стає жертвою втручання в її думки. У спробі зберегти цілісність психіки, людина з таким досвідом часто створює власний внутрішній світ, у який дедалі глибше занурюється. Цей світ наповнений особистими символами і міфами, де навіть незначні деталі набувають великого значення. При цьому знижується чутливість до базових фізіологічних сигналів, таких як голод або біль. Зате зростає сприйнятливість до стимулів еротичного чи релігійного характеру, включно з тими, що зазвичай не усвідомлюються. Попри зовнішню схожість проявів, шаман принципово відрізняється від психічно хворої людини тим, що здатен контролювати свої трансові стани і свідомо ними керувати. Зазвичай він має міцне фізичне здоров'я, а поза ритуалами демонструє ясність мислення та добре натренований інтелект. Часто шаман вирізняється серед інших членів спільноти вищим рівнем розумового розвитку і володіє значно ширшим словниковим запасом. У ескімосів до шаманів допускали лише абсолютно здорових людей, а в Сибіру навіть незначні фізичні вади, наприклад, проблеми із зубами, могли стати підставою для відмови у посвяті. У лапландських традиціях шаман на початку своєї діяльності мав бути молодим, міцним і здоровим. На думку деяких дослідників, підвищена нервова чутливість шаманів не є ознакою психічного розладу, а відображає прийняту в культурі модель поведінки. В повсякденному житті шамани не виглядають людьми з відхиленнями, не демонструють ознак неврастенії чи параної. Якби це було інакше, їх не наділяли б релігійним авторитетом, а навпаки, закенселили б і згодували б білому ведмедю. Тож шаман не може розглядатися як носій психічної патології, незалежно від її походження. Так само немає підстав стверджувати, що його професійні стани ведуть до розвитку психічної хвороби, на відміну від ваших компуктерів. То, можливо, шамани не входять в транс, а просто фігньов страждають заради вигоди. Наприклад, користуючись необізнаністю інших, формують племінну привілейовану групу, а за виконання своїх функцій – лікування, передбачення, тлумачення
оточення, вони отримують кращу частину здобичі, що дозволяє їм зосередитися на взаємодії зі світом духів. Проте така схема не підтверджується повністю. Навіть отримуючи винагороду, шаман зазвичай не відмовляється від звичайної діяльності. Він полює, займається рибальством, має родину і забезпечує її. У деяких традиційних суспільствах, зокрема у чукчів чи ескімосів, отримання плати взагалі заборонялося, оскільки шаманська практика вважалася покликанням, а її комерціалізація могла викликати невдоволення духів. Чудовий приклад рейдерське захоплення Ісусом храму, тобто вигнання звідти торговців. Шамани не жили виключно за рахунок своєї діяльності, а виконували її поряд з іншими обов'язками, а винагорода трактувалася як жертва духам, а не особистий дохід. Прикладом такої скромності реальності є життя мазатекської шаманки Марії Сабіни. Коли її відвідали, вона була одягнена в лахміття, подібно до найбідніших членів своєї громади. Її оточували діти, які одразу забирали все, що їй приносили. На її передпліччі були помітні рани, завдані кілька днів тому кимось із родичів. Це викликало питання, чому вона живе у стражданні? І все ж попри це з її очей виходило світло, риса, яку приписують людям із глибоким духовним досвідом. Дослідження серед ескімосів показують, що жоден шаман не здатен повністю утримуватися за рахунок своєї діяльності, хоча за послуги йому платять, а сам статус має певний престиж. Цього недостатньо для існування. У повсякденному житті він залишається звичайним членом громади, виконує ті самі обов'язки і веде подібний спосіб життя. А виняток становлять лише окремі випадки. Наприклад, шамани-трансвестити у народів Кадіак з Тихоокеанського регіону. Хлопчиків від народження виховують як дівчат і призначають до шаманської ролі. Зазвичай вони походять із заможних родин. Десь заплакав один Геліогабал. Тож економічні та психопатологічні пояснення шаманізму мають чимало недоліків. Ані психічні відхилення, ані прагнення соціального статусу самі по собі не можуть пояснити появу складної системи вірувань і ритуалів. Способи, якими людина стає шаманом, можуть бути дуже різними. Іноді вважається, що це визначено наперед. Наприклад, якути говорять, що шаманом не стають, а народжуються. У чому сенс такого твердження? У традиційних суспільствах поширене уявлення про реінкарнацію, але в межах роду. Після смерті душа певний час перебуває в потойбіччі, а потім повертається на землю, щоб знову народитися в родині когось із родичів. Вибачте за таку тавтологію. Коли шаман помирає, то його душа не втрачає набуті знання і вміння. Втілившись у новонародженому, він чекає моменту їх повторного пробудження. Це пробудження може відбутися під впливом певної події, нещасного випадку, тяжкої хвороби, удару блискавкою, а іноді й без видимої причини. Тоді людина усвідомлює свою попередню природу. Подібно, як Ньютон з яблуком, чи Архімед у ванні, чи Кастанеда після чаю, чи Сартер після нудоти. Список можете продовжити в коментарях. Часто громада впізнає майбутнього шамана ще раніше, за незвичними ознаками, що супроводжують його народження або дитинство. Це можуть бути як зовнішні знаки, наприклад, буря, блискавка чи інші незвичайні природні явища, так і особливості самого тіла. Народження в сорочці, тобто разом із плодовою оболонкою, додаткові пальці чи ребра, зуби або волосся від народження, перетинки між пальцями, проблеми із зором, горбатість чи кульгавість, великих інколи звертають увагу і на поведінку. У різних культурах повторюється мотив сігнум діаболі, особливої ознаки, що виділяє людину. Родимка, шрам, рана, яка не гоїться, нечутливість до болю або фізична деформація. У сибірських уявленнях йдеться навіть про зайві частини тіла, додаткову кістку, м'яз чи палець. З іншого боку, така інакшість часто робить людину чужою для суспільства. Її можуть сприймати як не свою, піддавати переслідуванню чи відштовхувати. Важливу роль відіграє і родина, в якій народжується майбутній шаман. Наприклад, серед індіанців хуїчолів шаманами часто ставали діти без батька. Відомий випадок Рамона Медіни Сільви, який походив із бідної родини і ще в дитинстві усвідомив, що його життя не буде звичайним. У 6-річному віці йому наснився бог сонця Таяупа, який повідомив, що на нього чекають великі справи. За віруванням хуїчолів, сам Таяупа виник із жертви бідного сироти і став небесним батьком усіх нужденних та покровителем шаманів.
А якщо ви також хочете стати покровителем нужденних, підтримайте канал за цими QR-кодами або за посиланнями у описі під відео. Крім того, за донат від 100 гривень ви можете отримати приємне бонусне відео. Цьом в носик. У міфології часто підкреслюється, що шамани не походять від земного батька, тому що син людський тільки один. За сибірськими уявленнями, перший шаман міг бути нащадком тварин або духів-покровителів, а Кадиров – нащадком кози. Іноді шаманів вважають перевтіленнями таких істот. Найпростіший варіант – народження в родині, де шаманізм передається з покоління в покоління. Там віра в спадковість настільки сильна, що коли в родині довго не з'являється новий шаман, це пояснюють тим, що духи залишили цю сім'ю або були викрадені. Майте совість, верніть духа. Це пов'язано з переконанням, що кожна спільнота потребує шамана, а я потребую вашого донату на ось цей збір. Серйозно, я вже 2 тижні збираю 20 тисяч гривень. Мені треба зібрати 50, загальна сума 200 мільйонів. Ви знаєте, що робити. Ось QR-коди, ось там посилання в описі під відео. Цьом в носик 2. Це пов'язано з переконанням, що кожна спільнота потребує шамана. Серйозно, задонатьте. Після смерті старого шамана громада втрачає захисника, того, хто оберігав від злих духів, лікував і посередничав між людьми та кізьми, між людьми та надприродним світом. Виникає відчуття небезпеки, страх перед хаосом і нещастями, які триватимуть, доки не з'явиться новий обранець. Тоді починається своєрідний пошук. Очікування оманів, що вкажуть на майбутнього шамана. Будь-яка незвичайна ознака чи подія починає трактуватися як підтвердження. Якщо дитина народжується з особливими рисами, її відразу можуть визнати призначеною для цієї ролі. Це сприймається як визначення долі ще до народження або правом несподіванки. Там полюбе аборти заборонені. Подібна історія пов'язана з Гервантом з Рівії, тобто з Дюхадего Костьоркіним, одним із найвідоміших шаманів Нганасанів до революційного часу, який походив із родини з давніми шаманськими традиціями. В одному з описів ініціації розповідається: «Я став шаманом ще до свого народження. Однієї ночі моїй матері наснився сон, у якому вона вийшла заміж за духа віспи. Прокинувшись, вона сказала родичам, що її син, народжений від цього союзу, стане шаманом. Коли я підріс, захворів, і хвороба тривала 3 роки. Під час неї мене водили різними темними місцями, кидали то у воду, то у вогонь. Наприкінці 3-го року я ніби помер для світу і 3 дні лежав без руху. Коли прокинувся на 3-й день, уже готувалися до мого похорону. У ці 3 дні, коли люди вважали мене мертвим, я пройшов ініціацію». Ініціація не означає завершення шляху шамана до знань і сили, хоча водночас накладає певні обмеження на його можливості. Наприклад, у долганів, субетносу якутів, ті, хто отримував ініціацію спонтанно, могли досягти навіть 9-го рівня верхнього світу. Я забув розповісти про космологію шаманів, менше з тим. Тоді як шамани, що штучно викликали свій дар, обмежувались 3-м. Попри це, їхні здібності безперервно розвиваються, а в окремих спільнотах існує складна система рівнів із новими етапами посвяти. Якщо все ж таки хочете про космологію шаманів, то дайте знати. У західносибірських ненців, не плутати з німцямцями, новачок-шаман Тадеб'я, не Тадебля, мав право лише носити палицю та шапку, отримані від старшого шамана-наставника, що символізувало передачу знання і мислення. Протягом певного часу він виступав як помічник і не мав ані власного бубна, ані іншого обладнання. Коли виникала потреба увійти в транс, він користувався натягнутим ременем, з якого ритмічно видавав звуки. Такого шамана називали Мал-Тадеб'я, тобто самотній або замкнений шаман. Замкнений де? Тадеб'я. Навчання тривало 7 років, перш ніж йому дозволяли під наглядом наставника виготовити власний бубон. Старший шаман повинен був налаштувати його і вказати, які підвіски та металеві прикраси, що уособлюють духів, він має самостійно викувати протягом наступних років. Шаман із бубном називався Нгадим'я, той, хто з'являється. Лише через 10 років після отримання оздоб він ставав повноправним інутаном, мудрим шаманом. Загалом навчання тривало близько 20 років. Подібно у евенків, спорядження шамана відображало роль його знань і обізнаності з потойбіччям. Спочатку він отримував палицю та бубон, який вважався його верховим засобом. На ньому він міг плисти космічною рікою, що оточує світ, використовуючи палицю як весло.
Наступним елементом спорядження після певного періоду практики ставав нагрудник хелмі, що символізував 3 світи, а згодом також чоботи й рукавиці. Все по канонах ММО-РПГ. Після кількох або навіть десятків років практики шаман входив до кола старішин, що давало йому право носити плащ зі шкіри оленя та загострену шапку. З часом до його вбрання додавалися нові прикраси, які особлювали підкорених під час духовних мандрів духів. Їхня кількість залежала від майстерності шамана. Останнім елементом спорядження була залізна корона, яку отримували лише найсильніші. Кажу ж World of Warcraft. Основним проявом здобутих сил шамана є дух-опікун, що може тлумачитись по-різному. Саме цей уявний друг обирає кандидата в шамани, а не навпаки, відкриваючи йому покликання, а також виступає провідником і захисником під час ініціації та мандрів. Через нього шаман поступово підкорює інших духів, наприклад, духів-помічників, ведучи з ними магічні битви. Тепер ви знаєте, чим надихались творці покемону. А також із двійниками інших шаманів або іншими надприродними істотами, такими як духи хвороб чи демони. Життя шамана повністю пов'язане з діяльністю цього духа. Під час кожного обряду він викликає свого уявного друга відповідним ритмом бубна та спеціальною шаманською піснею, яку отримує під час інквізиції. Ініціації, яку отримує під час ініціації. Він користується його допомогою під час ворожіння, подоланням небезпечних ділянок духовних подорожей і під час спілкування з могутніми божествами. Без цього духа шаман безсилий. Він не здатен виконувати свої функції у стані трансу, адже ризикує безповоротно загубитися в глибинах потойбіччя, а також не може захистити громаду від чужих духів. Сили цієї і іншої сторони визначаються кількістю підпорядкованих духів-помічників і масштабом контролю над ними. На думку психологів, дух-опікун є частиною психіки шамана, недоступною в нормальному стані свідомості, але такою, що проявляється під час шаманських станів. Інформація, що зберігається в тих ділянках мозку, які зазвичай недоступні свідомості, як генетично закодована, так і витіснена або підсвідомо збережена, під час обряду стає доступною. Шаман може користуватись цим ресурсом, здійснюючи швидку інтуїтивну обробку отриманого досвіду. А тепер поговоримо про те, чим шамани займаються. У багатьох культурах, перш за все, вони розглядаються як цілителі, здатні розпізнавати та лікувати недуги всередині своїх спільнот. Їхні практики охоплюють введення в себе у стан трансу з метою пошуку лікувальних рослин, виконання масажів, роботу з енергією, молитви, проведення обрядів і застосування ворожіння для визначення духовних причин хвороби. Не плутайте шаманів з інстаграм-гуру. Вони займаються усуненням негативного впливу, поверненням втрачених частин душі, взаємодією з духами рослин для отримання знань про лікарські засоби, а також супроводжують людей у пошуках їхніх так званих енергетичних тварин, що надають силу. Red Bull надає крила. Ой, вони не платили за рекламу. Крім того, шамани можуть радити практики на кшталт ритмічної гри на барабанах, танцю чи участі у спеціальних подорожах у світ видінь для тих, хто потребує глибших змін у процесі зцілення. Шаманська практика ворожіння використовується для надання порад і відкриття знань як окремим людям, так і всій громаді. Для цього застосовуються різні способи – тлумачення сновидінь, спостереження за формами диму, кидання кісток або мушель, зосереджене споглядання вогню чи води, а також духовні мандрівки, під час яких отримують настанови від нематеріальних сутностей. Ритуали шаманів спрямовані на зміцнення зв'язку між людьми, світом духів і силами природи. Такі обряди нерідко пов'язані з важливими етапами життя – народженням, шлюбом, смертю або зміною сезонів. З метою вшанування та задобрення доброзичливих духів приносять дари – рослину, їжу, кістки, молоко, іноді кров. Водночас існують і жертвопринесення, покликані заспокоїти недружні сили. У племінних спільнотах шамани нерідко займають провідні позиції, відповідаючи за здійснення духовних практик і обрядових дій. Вони виступають носіями усної традиції, зберігаючи міфи, легенди та знання предків і забезпечуючи їх передачу від покоління до покоління. Через практики ворожіння та надання порад шамани відіграють важливу роль у врегулюванні суперечок всередині громади, наприклад, за згадану грушку.
У складні періоди вони надають підтримку, стаючи джерелом порад і орієнтирів, наприклад, як Майндлі. Містичний аспект шаманізму передбачає здатність змінювати власну форму, щоб переймати енергію тварин або духів. У стані трансу шамани можуть переживати астральні трансформації, уявляючи перетворення свого тіла на тварин. Всі ці практики дуже класно описані в книгах, якими я користувався для створення цього подкасту. Шаманізм Анджея Шиєвського чи шаманізм архаїчні техніки екстазу Мірча Еліада. В своїх працях вони часто наводять інтерв'ю як із шаманами, так і племенами. І я хотів би це все розповісти, але 10-годинну аудіокнигу робити не буду. Хоча ідея непогана, але її треба фінансувати. Тож відірвіться від прибирання і ще раз гляньте на екран. І пам'ятайте, що за донат від 100 гривень за одним з цих QR-кодів чи посланням в описі ви отримаєте цікаве і красиве бонусне відео. А зараз ви дізнаєтесь про шаманізм в різних частинах світу. Шаманські практики поширені в різних куточках світу. Проте, на наш превеликий жаль, Сибір займає особливе місце в історії явища. На наш превеликий жаль, не то що Сибір, а то що Сибір зараз, ви знаєте де. Сам термін «шаман» походить із тунгусо-евенекійських мов Північної Азії і спершу використовувався для позначення духовних провідників, які мали ключове значення в культурному та релігійному житті місцевих спільнот. У суворих і безмежних просторах Сибіру шамани протягом тисячоліть залишалися центральними постатями як у суспільному, так і в духовному вимірі. Сибірський шаман або асаман у тунгуській традиції виконував роль наставника і діяв як цілитель, провидець і посередник між людьми та світом духів. Згадати хоча б того шамана, який йшов до Кремля. Згадайте, як його боялись. Як вже згадувалось на початку, окреме місце в деяких сибірських традиціях займало використання гриба Аманіта мускарія, відомого як мухомор. Але цікавинка, через токсичність цього гриба вироблялися особливі способи його вживання, наприклад, використання сечі оленів, які його поїдали. Вважалося, що таким чином небезпечні речовини частково відфільтровуються, тоді як психоактивні властивості зберігаються, дозволяючи досягти потрібного ефекту без надмірних ризиків. Тому пийте нефільтроване пиво. Шаманські уявлення суттєво вплинули і на духовні традиції Америки. Попри відмінності між окремими культурами, для шаманізму корінних народів характерне спільне бачення світу як простору, населеного духовними істотами. Взаємодія з ними відбувається через шаманів, зокрема під час лікувальних церемоній, обрядів ворожіння чи ініціацій, пов'язаних із важливими життєвими подіями. Одна з ключових практик – це пошуки видінь, що відображають роль шамана як посередника між матеріальним і духовним вимірами. Це своєрідна внутрішня подорож, яку людина може здійснювати самостійно або за участю шамана. Вона часто передбачає усамітнення в природі, обмеження в їжі, а інколи й використання природних речовин, що впливають на свідомість. У ряді релігій корінних народів для таких обрядів застосовуються природні психоактивні речовини, зокрема пейот, але про цей кактус в мене є окреме відео. Південна Америка є осередком надзвичайно різноманітних шаманських традицій. Тутешні народи, такі як Шипібо, Ашанінка і Катукіна, хто з Південної Америки, розставте наголоси, будь ласка, протягом тисячоліть формували тісний зв'язок із природним середовищем і духовною реальністю. Амазонські шамани, яких називають аяуаскеро, володіють глибокими знаннями про флору і фауну тропічних лісів, особливо про види з лікувальними та психоактивними властивостями. Центральне місце в їхніх обрядах займає аяуаска, відвар із баністеропсіс каапі та листя хакруна, психоторія вірідіс. Гугліть, а для чого використовуються цей та інші напої, ви теж дізнаєтесь з цього відео, що з'являється на екрані. Я не буду пояснювати, чи я сміюсь. Подивитесь відео, поймете. Проведення таких обрядів супроводжується ікаросами, особливими співами чи автобусами, які за віруванням шамани отримують від духів або самих рослин і застосовують для спрямування енергії ритуалу. Шаманська практика включає лікування, що можна простежити на прикладі племені Катукіна в бразильському штаті Акре.
Коли спільнота зіткнулася з невідомою хворобою, шаман знайшов спосіб допомогти через досвід, отриманий під час роботи з аяуаскою, після чого почав застосовувати секрет жаби камбо як засіб зцілення. Попри те, що шаманізм часто асоціюють із корінними народами Америки або сибірськими просторами, подібні елементи присутні і в народних традиціях середньовічної Європи. Наголошую, середньовічної. Тут вони проявлялись у формах народної магії та травництва, маючи спільну основу, тісний зв'язок із природою та віру в її цілющі властивості. У європейських середньовічних громадах цілителі, акушерки та духовні наставники середньовічні виконували функції, близькі до ролі шамана. Одним із яскравих прикладів рослин, що використовувалися в таких практиках, був полин. Його застосовували для стимулювання сновидінь, у ритуалах очищення та засіб підтримки здоров'я. Згадую свою молодість, сни в мене після полину були прекрасні. І здоров'я я собі підкачав полином. Шаманізм, що має давнє походження, не зник із часом, а трансформувався і набув нових форм у сучасному світі. Сьогодні він вийшов за межі окремих культур і постав як глобальне явище, відоме під назвою неошаманізм. Неошаманські практики інтегрують елементи ритуалів корінних народів із сучасними психологічними та духовними підходами. Вони можуть включати використання речовин на кшталт рапех, камбо чи сананги, а також інші методи, спрямовані на особистісний розвиток і духовний досвід, або як легальний спосіб гладження котиків. Це як ті дебіли, які в інстаграмі кажуть «жаб облизувати». Сучасні практики активно застосовують перевірені часом елементи, такі як ритмічна музика, уявні подорожі або робота з образами тварин-захисників із метою внутрішніх змін і зцілення. Ну і, звісно, там закидаються всякими штуками. Водночас неошаманізм викликає суперечливі оцінки. Одні вважають його прикладом культурного запозичення, інші – свідченням зростаючого інтересу до духовних практик. А ще інші – чим би дитя не бавилось, аби не плакало. І не читало Велесову книгу. Цьому носик. Ну що ж, надіюсь, вам сподобалось таке коротеньке ознайомлення з шаманізмом. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально, фольклор – прелюдія, і не налягайте на шампіньйони. І чайок з офігеть трави.